Кожна дівчина у день свого весілля прагне бути особливою. Тож румунська наречена вирішила здивувати свого коханого весільною сукнею з живих квітів. Над створенням цього квіткового шедевру працювали 6 флористів впродовж кількох годин. На виготовлення сукні пішло 3000 квітів, кожну з яких кріпили вручну. А коштувало це задоволення 3000 євро. Кому довелося сплатити рахунок, молода родина вирішила не розголошувати.